Пане та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. І що ж, війна війною, а економічний фронт важливий не менше. Тому я виражаю величезну дяку компаніям на кшталт Samsung, котрі відновлюють роботу, незважаючи на обстріли, і допомагають країні дихати настільки вільно, наскільки дозволяє вже ледве-ледве цілий, але досі висячий аркан окупанта. Втім, лірика лірикою, а новинки по розкладу. У нас три смартфона. Samsung Galaxy S23, Samsung Galaxy S23+, та Samsung Galaxy S23 Ultra. Так, на цей раз без годинників, навушників або планшетів. Хоч скільки ви їх побачите на задньому плані. Одразу скажу, що усі смартфони поєднує. У основі флагманська 4-нанометрова система на чіпі Qualcomm Snap 8 Gen 2. Маємо, по суті, високу потужність, енергоефективність і будемо сподіватися, що охолодження теж не підведе. Система на чіпі призводить до уніфікації більшість характеристик у цілому. Тобто, Bluetooth 5.3, підтримка DeX, підтримка двох SIM-карт, відсутність microSD, присутність Face ID та 5G, а також сканер відбитків пальців у екрані і підтримка бездротової зарядки. Далі, оболонка One UI 5.1. Вона все ще не повернула іконку налаштувань вниз і зверху, де ця іконка була увесь час до версії 3.0, що дозволяло значно зручніше вмикати опції одною рукою. Але у всьому іншому свіжа оболонка – це топ на Android 13 від корейців. Технологія та яскравість дисплею також буде однаково крута у всіх моделей. Так, навіть у S23. Dynamic AMOLED X2 і 1750 ніт пікової яскравості. Не рекорд для серії, але уніфікація – то є добре. Спільними також є захист IP68, відсутність міні-джеку і, звичайно ж, флагманська ціна. Тепер, що відрізняється? Samsung Galaxy S23 – це компактний. Дуже компактний смартфон. Діагональ екрану 6,1 дюйма. У руці лежить як рідненький. Дисплей плаский, роздільність Full HD+. Оновлення екрану швидке, від 48 до 120 Гц. Оперативки буде 8 ГБ постійної пам'яті, від 128 до 256. У мене не може не бути запитань щодо випуску представника флагманської лінійки 2023 року зі 128 ГБ постійного накопичування без підтримки при цьому карт пам'яті. І підтримкою при цьому 8К відеозйомки, бо так вона є навіть у молодшої моделі. Але, ну, хоча б присутня версія на 256 ГБ. І то добре. Також відмічаю, що Wi-Fi версії лише 6. Навіть не 6i. І тим більше не 7. Це дивно, і при цьому спільне і у S23, і у S23+. І, до речі, спільне не лише це. По набору камер модулів 3. 50-мегапіксельний ширик 23 мм з оптичною стабілізацією, плюс надширик на 12 мегапікселів з фокусним еквівалентом 13 мм, плюс 69-мм трьохкратний оптичний зум на 10 мегапікселів. Фронтальна камера, якщо вірити промо-матеріалам, така ж, як надширик, що досить дивно. Також постраждала швидкість заряду. 25 Вт максимум. Приємності акумулятора 3900 мАч. До цього мали б бути запитання, але не забувайте, що у смартфона 4-нанометровий Snap Gen 2, котрий по енергоефективності просто топ із 10. Йдемо далі. Samsung Galaxy S23+, має більший дисплей 6,6 дюйма, постійний накопичувач від 256 ГБ до 1,5 ГБ, зарядку майже удвічі швидшу 45 Вт і акумулятор ємністю 4700 мАч. Спільними залишаються набір камер, тип дисплею та частота оновлення, система на чіпі, оперативна пам'ять та інші характеристики. Ну і загальний плаский форм-фактор теж аналогічний. Samsung Galaxy S23 Ultra, або як його можна назвати, Samsung Galaxy Note S23 Ultra, або Stylus, він є флагманом не просто так. Спільний з S23+, у нього постійний накопичувач, швидкість зарядки 45 Вт і деякі модулі камер. Але у всьому іншому стало тільки краще. Дисплей 6,8 дюйма Quad HD+, з частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Оперативної пам'яті 12 ГБ, Wi-Fi версії 6
6E. Акумулятор ємністю 5000 мАч. Камери в цілому повний фарш. Основний модуль 200 мегапікселів із сенсором Samsung ISOCELL HP2, 23 мм з лазерним автофокусом і оптичною стабілізацією до 3 градусів. Надширик і трьохкратний зум, як у молодшої версії, але присутній також 10-мегапіксельний перископ на 10 крат з оптичною стабілізацією. Візуально модулів камер не наче 5, але їх 4 по факту. 5 кружечок для лазеру. Фронталка 23 мм з автофокусом, що приємно. Також відмічаю, що як мінімум у Samsung Galaxy S23 Ultra буде присутня додаткова стабілізація відео VDIS. Судячи з того, що я про неї читав, це не найелегантніше або найнадійніше рішення, але подивимось, як воно буде у реальності. Підсумки, мабуть, будуть наступні. Samsung грає, очевидно, безпечно. Від оборони. Еволюціями без революцій. З іншого боку, рядові клієнти в Україні 100% оцінять саме такий безпечний підхід. Все ж таки, потрясінь нам надовго вистачить. Тому важко не пророчити долю бестселерів для Samsung Galaxy S23, Samsung Galaxy S23 Plus та Samsung Galaxy S23 Ultra. А от хто з них виявиться найпопулярнішим, вирішувати та навіть загадувати, мабуть, вже не мені. Не мені, але, мабуть, вам. Пишіть у коментарях, який смартфон із цієї серії вам подобається більше всього. Чи ви по флагманам флагманів, чи вам більше компактний смартфон більше подобається, як, наприклад, мені. Чи ви хочете щось середнє? Пишіть, не соромтесь, це дуже важливо. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання, якщо не на огляд, просто на магазин, буде у описі під даним відео. Як, до речі, і посилання на текстовий репортаж, якщо вас цікавлять конкретно цифри. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rot Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові! Знято.